Новий і такий необхідний. Сьогодні група енергетичних компаній «Ренер» на чолі з Андрієм Андрієвим та Сергієм Ковачем подарувала Ужгородській міській клінічній лікарні надсучасний бронхоскоп. Це ефективний прилад найкраще діагностує легеневі хвороби. Я звернувся до Івана Ілліча Кулаха з проханням, чим наша група компанії «Ренер», щоб ми щось зробили корисне для нашого медичного закладу. І Іван Ілліч попросив в першу чергу, що їм треба саме бронхоскоп, що сьогодні поступають люди з важкими захворюваннями легеневої частини, і в них немає апарата, який може зайти всередину і оглянути степінь враження легень. Це японський бронхоскоп, японського виробництва компанія «Олімпус». Для міської лікарні цей апарат дуже важливий, адже щодня кілька пацієнтів потребують медичного огляду саме через бронхоскоп. Досі лікарі змушені були позичати його в інших медичних закладах міста. Нам все не вистачало бронхоскопа. Щоб цим бронхоскопом спокійно колега заходить собі у бронхи, він передивляє цю ситуацію, що є. Якщо є якась патологія, він бере біопсію, і дуже хорошо, що він санірує цю бронхіальне дерево. І не кожна людина, коли вона лежить на апаратах, крайне важка, вона не в змозі все відкашляти, і ми не можемо все відсмоктувати. І ми не можемо чітко мати картину, що там є, що там створиться в тих легенях. Дякуючи Андрію Остаховичу, ми все дуже просили, але ніколи не вийшло. Зараз він нам подарив цей апарат для наших хворих, і ми маємо чітку картину вже цим важким хворим, який є на важка патологія бронхіального дерева. Завдяки бронхоскопу, зазначають лікарі, можна швидко встановити чіткий діагноз, оглянути стан легень, побачити патології та виявити ранні стадії онкозахворювань. Під час нинішньої пандемії коронавірусу цей прилад допоможе врятувати життя ужгородців.